Під час прямого ефіру з міським головою часу, відведеного на питання від славутичан, не вистачило, аби дати відповіді на усі з них. І тому ми розбили їх на певні категорії і будемо зустрічатися з відповідальними людьми, які відповідають саме за ці питання. І першим нашим таким відповідачем буде Дмитро Баглаєв, головний архітектор. Вітаю вас, Дмитро. Доброго дня. У славутичан були, зокрема, такі питання. Розуміємо, що місто молоде, багато славутичан, молоді, дітей. Тому питання про відпочинок цих дітей і молоді стоїть таким гострим. Не вистачає мешканцям місць для активного відпочинку. Чи плануються ще нові локації для активного відпочинку, як от, до прикладу, скейт-парк ми маємо. І також було питання щодо котловану, бо це місце стало улюбленим для відпочинку славутичан, зокрема в зимовий період, коли там сніг, можна покататися з дітками, сім'ями. Чи планують там зробити якусь там, наприклад, еколокацію або екозону, або парк для відпочинку з сім'ями? На мою думку, у нас навіть зараз в Славутичі немало місць для відпочинку, але інша справа, що їх якість подекуди не така, яка притягує до себе відпочиваючих. Якщо так взяти аркуш паперу та сухо переписати всі місця, де можна відпочивати в Славутичі, їх буде багато. Але ось, як ви згадали, той же самий скейт-парк, багато з цих місць в занедбаному стані і по об'єктивним причинам, і по причинам нашої, в тому числі моєї особистої, десь неякісної роботи. Тому, по-перше, я би йшов по шляху приведення до ладу існуючих локацій для відпочинку. Це, на мою думку, пріоритетніше. Той же самий скейт-парк, всілякі зони для відпочинку, дитячі майданчики, яких в нас також чимало. А вже потім чи паралельно переходив би до нових локацій. Щодо нових локацій, звичайно, такі плани є, деякі з них реалізовуються, деякі з них будуть реалізовуватись. Я намагаюсь якось оперативно повідомляти. Про них у Фейсбук? Так. Щось ми обговорюємо з активними мешканцями ще на етапі планування, від чогось. Десь отримуємо критику, до якої я іноді прислухаюсь, іноді ні. Іноді навіть в якійсь грубій формі не прислухаюсь. Прошу пробачення, якщо когось образив. Але потім у такій робочій, звичайному робочому режимі я згадую всі коментарі та дуже часто прислухаюсь до них. Тому ось, наприклад, з останньої я дуже хочу перетворити зону навпроти київського ФОКу в нову зелену зону відпочинку. Це щодо, наприклад, конкретних нових зон. Також ви згадали котлован, це наша така давнішня тема, яка постійно підіймається. От, до слова, хочу згадати, що у бюджеті участі в цьому році переміг проєкт, який також стосується цієї зони, наскільки я пам'ятаю. Як просувається робота в цьому напрямку? Там за проєктом мало бути таке, ніби водна артерія, є вода у Сухому озері. Ви якраз згадали бюджет участі, це той інструмент, що якраз дозволяє з'являтися в місті новим локаціям. Якщо є така гостра потреба у мешканців саме в нових локаціях, то ось бюджет участі – це найкоротший шлях зробити саме в такому вигляді, як того потребують мешканці. І ось в цьому випадку так, їм скористалося. Цей проєкт «Є вода», наскільки я знаю, зараз він на етапі проєктування. Ну, треба розуміти, що кожен проєкт новий потребує такої паперової роботи на початку. Деякі проєкти ми намагаємось робити без цього, в такому робочому режимі, але проєкт бюджету участі, там, де з нуля
будуть вкладені бюджетні кошти, потребує проєктування. Наскільки я знаю, я не веду цей проєкт, і взагалі в бюджеті участь я приймаю участь як член робочої групи, але потім ці проєкти проходять процедуру проєктну та реалізації з іншими відповідальними, і, наскільки я знаю, зараз на етапі проєктування. Також в добавок до цієї теми хочу запитати, от чи не з'явиться найближчим часом, до прикладу, у нас мотузковий парк. Для дітей це було б досить непогану розвагу, і підлітки, я думаю, також би долучились. Щодо мотузкового парку, ідея дуже чудова. Я сам багато разів дивився ці приклади, які люди з інших країн привозять, навіть з інших міст України. Ідея чудова, як всі чудові ідеї, вона не така проста в реалізації, особливо, на жаль, особливо щодо вандалостійкості, якщо є таке слово українською, вандалостійкості, тому що там мотузки всі ці елементи. Але я не звертаю взагалі ту увагу. Це не повинно бути першим критерієм в вибору того чи іншого проєкту. Мотузкове містечко – крута ідея. Її потрібно, на мою думку, реалізувати. В якому вигляді? Той самий бюджет участі. Чудово для цього інструмент. Інше питання, як вже депутат міськради, якщо я вважаю, що це така чудова ідея, мабуть, це моя відповідальність, повинен як мінімум винести на обговорення колегам-депутатам. Тому що ми ж всі вже дорослі і розуміємо, що кожна наша бажання в місті коштує грошей. І якщо ми їх десь взяли, то десь їх зменшилося. Як архітектор, звичайно, я завжди за такі проекти благоустрою. Але як вже депутат, повинен до цього більш виважено підходити. Також знаходимося в центральному парку, і навіть тут ми можемо почути каркання ворон. Тема ця не нова, особливо вона наболіла, мабуть, мешканцям київського кварталу. Та все ж, чи збираємося, як збираємося боротися з воронами? Я вже казав, що таку тему, як ці ворони, оцінити, коли ти не мешканець Київського, нереально. Але в мене є друзі в київському кварталі, і так кажуть, що це дійсно проблема, що вони зранку починають свої співи. Тому ми спробували, я особисто знайшов цей дуже дорогий ліхтар для сільського господарства. Він використовується на великих полях, на цих посівах, коли вкладаються величезні кошти цих господарників для відлякування птахів, що їдять їх ці посіви. І спроба одночасно була і ефективна, і ні. Перше ж вмикання цього лазеру, він так дослівно називається, там птичий лазер. Перше ж вмикання, і всі ворони, ввечері це було вже темно, всі ворони відразу злетіли з дерев і кудись поділись. Взагалі, як чудо це спрацювало. Але повернули, звичайно, так. В цьому і функціонал такого ліхтаря, вони відлякують птахів з місць їх там, де вони приймають їжу, не там, де вони гнізда свої мають. Прилетіла стая, почала щось дзьобати на полі, їх господарник відлякнув, вони прилетіли до сусіда. І це вже, тобто, не питання цього колгоспника. В нашому випадку птахи мають свої домівки тут. І це їх найбільший інстинкт. Вони ніколи не кинуть своїх пташенят. Тому зараз план такий. Ми чекаємо, коли ці маленькі воронята вилетять з гнізд. У них зараз такий період, коли вони народилися, але ще не вміють літати. Ось залишилось, на мою думку орнітолога, залишилось декілька тижнів, і вони повинні вилетіти з гнізда. Коли вони вилетять з гнізда,
ми спробуємо найняти тих хлопців, що займаються утепленням фасадів, громадських альпіністів, чи як там правильно це називається, і просто зняти гнізда з дерев. Поки що з усіх варіантів, що ми спробували, залишився із гуманних тільки такий. Дочекаємось виліту пташенят і знімемо вручну гнізда з гілля дерев. Також заговорили про дерева. На деревах ми бачимо багато омели з'являються в місті, тому у словотичан виникло таке питання, коли ж будуть зрізати цю омелу і взагалі як в нас доглядають за деревами. Можеш трошки розказати про цю тему? На мою думку, це важливо. Ми повинні йти по шляху заміщення дерев тих, що зараз в омелі, на дерева, які стійкі до омели. Це повинна бути наша стратегія, тому що стратегія зрізати постійно гілля з омелою кожен рік, кожен сезон. Це коштовно і це має низький КПД. Ти зрізаєш те, що на очах наступного року, ти повинен це робити знову. Тому що це омела, це рослина, вона якось там розмножується, приноситься з дерева на дерево і це така стаття витрат, яка нескінченна. Тому така стратегія, на мою думку, вірна на майбутнє, це заміщення цих дерев, що зараз зараження мелою на дерева, які до мели стійкі. Взагалі, мела може селитись тільки на деяких сортах дерев. В нашому випадку це, по-перше, берези, це тополі, це рябіни, але рябіни взагалі-то в наших ґрунтах, на мою думку, це не те дерево, яке нам потрібно зберігати. Воно хворіє і росте не так, як потрібно. І це дерева плодові. Чи є сенс нам будь-якою ціною, коштовною ціною зберігати всі ці дерева, коли ми можемо закрити очі на ці дерева з омелою, наприклад, берези, і там раз в 5 років видаляти дерева, які вже дійшли до того етапу, коли вони зараджені омелою там на 60-70%. І тут же садити на її місце, наприклад, клен, наприклад, дуб, наприклад, горіх, якісь і багато інших дерев, які ніколи вже не будуть з омелою. Це, можливо, комусь здасться невірним шляхом, комусь вірним, але якесь рішення потрібно приймати. Можливо, хтось неправильно зрозуміє, що я за те, щоб взагалі не чіпати омелу. Ні. Є випадки, коли омелу потрібно зрізати, гілля з омелою. Які це випадки? Коли, наприклад, нещодавно приїхали робітники наші видаляти дерева в парку біля площі. Коли вже техніка є, коли вже все одно вся логістика пройшла як потрібно, чому б відразу тут не підрізати, окрім видалених дерев, не підрізати гілля, якщо на дереві там декілька гілок з омелою. Так, це потрібно робити. Коли дерева, наприклад, ті ж берези, в якійсь центральній чи там важливій естетично частині міста, тоді так, це потрібно робити. Це обов'язково потрібно робити з нашими чудовими яблунями Недзвецького, якщо я вірно їх назвав. Це наші головні інстаграмні зони. Зараз ось десь тиждень, можливо, і всі будуть фотографуватись там. Це в Рицькому та вздовж фестивальної. Чудові такі рожеві квіти. На них також є омела, і ось там потрібно зрізати. Тобто, я за те, щоб не витрачати марно гроші на постійну зрізку омели, але в деяких випадках так потрібно чистити. І ми ці випадки відслідковуємо і робимо це.
Також було питання від славутичан, особливо мешканців котеджної забудови Добринського кварталу, коли в них з'явиться нормальна дорога, можна так сказати. Особливу увагу просять приділити тим будинкам, які вже здані в експлуатацію. І також було запитання, хто ж відповідальний за те, аби там з'явилася дорога. Почну, мабуть, з головного. Відповідальні ми всі. Хоч як це не звучить пафосно, але так і є. Технічно відповідальні, звичайно, депутати за фінансування всіх робіт. Технічно відповідальне управління капітального будівництва, тому що це безпосередньо їх профіль проєкту. Технічно відповідальна архітектура. Ну, а як завжди, за все відповідає міський голова. Така вже в нього служба. Якщо людей цікавить, до кого саме звернутись, щоб якесь конкретне питання поставити, як завжди, канали зв'язку з виконкомом, вони відомі. Це чи лист на міського голову, чи прямий лист, наприклад, на архітектуру, на управління, капітальне будівництво, чи там телефонна розмова, чи навіть усна. Да, звертайтесь до кого завгодно, всі працівники, що працюють в виконкомі, залюбки, завжди поспілкуються і дадуть відповідь на питання, якщо вони в темі. Далі, конкретно, про дорогу. Звичайно, це дуже-дуже дорогий проєкт. Якщо ми казали щось тут про Омелу, це коштовно, про нові локації для відпочинку, потребують грошей, то дороги у всьому Добринському кварталі котеджні забудови – це просто колосальні гроші. Але це не кажуть, що це не потрібно робити. В минулому чи позаминулому році нарешті там почались хоч якісь роботи. Не всі ці роботи зустріли з захопленням, як завжди, це нормально, але якісь роботи почались. Десь вирівняли ґрунтові дороги, десь прорубили, якщо є таке слово українською, тупік, там були завали сміття будівельного, вікові, десь зробили так звану тимчасову дорогу, але якісну, на щебнєвій подушці, тромбовану, на мою думку, досить якісну, як для тимчасової. В цьому році вже зроблено, на мою думку, майже найголовніше на цьому етапі. Це фізично нікому не видно, це неможливо чіпати пальцями, але це дуже важливо. Зробили винос у натуру червоних ліній. Це така процедура, яка дозволяє чітко бачити на місцевості, де будуть майбутні дороги. Причому вперше ми можемо побачити і юридично підтвердити, де мешканці залізли своїми парканами на ті ж дороги, які їм потрібні. Де нам потрібно видаляти зелені насадження, а де робот буде менше, тобто більш дешевше. І ось ці червоні лінії нарешті винесені в натуру. І наступний крок – це видалення зелених насаджень в межах цих червоних ліній. Це наступний крок. Без цього ніяк. Тільки потім можна перейти паралельно до проєктної частини. Такі проєкти, як нові дороги у великій котеджній забудові, це не так просто. Хоч як в нас не люблять ці проєктні роботи, тому що на що ви там витрачаєте кошти? Це ж просто папери. Але деякі проєкти, на щастя, тому що це все ж таки великі кошти, це часто безпека тих самих мешканців, які потім цим проєктом користуються. На щастя, для деяких проєктів обов'язкові проєкти. І в цьому випадку дуже складна робота буде саме з проєктуванням, тому що дорога – це не тільки дорожне покриття. Там вже побудовано багато будинків, багато з них введені в експлуатацію.
це все інженерія, яку потрібно між собою зв'язати, щоб вона працювала грамотно. Ця інженерія повинна пройти під землею у більшості випадків. Всі ці аспекти проєкту потрібно між собою зв'язати і покласти вже на саме безпосередньо проєкт цих доріг. Тому, і я можу дуже багато про це казати, тому простіше кажучи, наступний крок – це видалення зелених насаджень, потім проєкт паралельно йде, і потім тільки можна починати казати про якісь роботи з інженерних мереж і планування вже покриття. За опитом моєї роботи в приватному будівництві, в архітектурі, асфальтоване покриття в таких досить великих котеджних забудовах не має ніякого сенсу, поки більшість будинків не побудовані. Намагаються відтягнути цей момент до того часу, коли там умовно 70% будинків побудовано. Тому що якщо йде будівництво, а це важка техніка, постійно їздить важка техніка, якісь роботи, гарне нове покриття асфальтове буде зруйновано дуже швидко. Але гарне ґрунтове покриття там повинно з'явитись. Так. Ось про що ми повинні зараз не мріяти, а ставити якісь задачі, які мають вже в часі якусь близькість до нас, а не просто на майбутнє мрії. Це якісна ґрунтова дорога на всіх тих місцях, яка є в детальному плані. Ось в цьому повинні йти. У нас досить таке велике вийшло інтерв'ю, багато часу, але не кожен, як ми знаємо, хоче дивитися багато і слухати багато. Давай зараз спробуємо на кожне з цих питань дати коротеньку відповідь, так? До прикладу, чи з'явиться у нас найближчим часом парк відпочинку для активного відпочинку молоді, так чи ні? Якщо ми так коротко відповімо на ці питання, ви все... Найближчим часом, давай уточнимо, протягом року, чи з'явиться в нас нова локація для активного парку відпочинку? Так, з'явиться. Добре. Чи з'явиться в нас нова локація у котловані для відпочинку сімей та дітей та дорослих і взагалі для відпочинку словотичан найближчим часом, наприклад, протягом року? Чи якось, можливо, він оновиться? Так чи ні? Особисто я гарантувати це не можу, але я зроблю все, щоб з'явилося. Саме з цього проєкту, так. Добре. Коли саме плануєте збивати оці гнізда, ще раз уточнимо, для того, аби позбутися каркання ворон у Київському кварталі та в Центральному парку? Я буду слідкувати за пташенятами кожен день. Як тільки побачимо, що маленькі воронята вилетіли з гнізд, ми починаємо організацію збиття гнізд за допомогою альпіністів. Чи будемо все ж таки зрізати омели, чи будемо більше насаджувати і залишимо все так, як є? На мою думку, потрібно йти шляхом заміщення дерев з омелою на дерева, які омелою не можуть бути заражені, але паралельно в деяких випадках обов'язково потрібно чистити омели. І про дорогу в Добринській котеджній забудові. Чи з'явиться вона найближчим часом, якою вона буде, і хто все ж таки відповідальний, кого жителям котеджів треба дьоргати за те, щоб з'явилися якомога швидше? Відповідальні депутатський корпус, відповідальні управління капітального будівництва, відповідальні відділи архітектури, відповідальний міський голова. Щодо конкретних планів, вже нарешті ми отримали винос в натуру червоних ліній. Це перший дуже важливий крок. Зараз ми знаємо, де ці дороги фактично повинні проходити. Наступний шлях – видалення всіх зелених насаджень. Їх там за ці роки вже немало. І наступний тільки шлях – це якісні ґрунтові дороги. Про дороги з покриттям з асфальту я би поки що взагалі розмови не вів. Детальніше я вам раніше відповів, чому. Добре, дякую тобі за розмову. Сподіваюся, ми відповіли словотичанам на їх питання. Ще раз, якщо будуть якісь питання, ми можемо їх збирати і в будь-який час зустрічатись та відповідати. Інформаційна політика – це
дуже важлива в наш час. Тому що коли у людей недостатньо інформації, то починають фантазувати. А наші фантазії чомусь останнім часом тільки негативні.